Ну, а Вінницька жіноча рада підставляє плече солдатам. Її учасниці кілька тижнів збирали гроші у селі Зарванці. Їх витратили на медикаменти, яких потребують військові. По завершенню акції жінки зібрались разом. На цій зустрічі побувала і я. Ось так зустрічає Ніну Пилипівну Голуб Вінницька жіноча рада. В свої 84 вона обійшла чи не кожне подвір'я у селі Зарванці. 5300 гривень зібрала на підтримку української армії. Я їм так кажу, що як будуть падати снаряди на голову, то тоді вам вже пізно ці гроші давати. Ми не повинні всі стояти осторонь. Бо я скажу за себе, я знаю, що таке війна. Я пережила 33-й рік, 47-й рік, Велику Вітчизняну війну. Я знаю, що таке. Ми всі були небайдужі. Разом з Ніною Пилипівною допомогу солдатам збирали жінки району, що входять до громадської організації «Вінницька жіноча рада». Надихнула їх волонтерка Юлія Водчер, що постійно їздить у зону АТО. Вона казала, що потрібно солдатам, вінничанки збирали гроші та купували необхідне. Цього разу Юлія Лукінішна особисто приїхала до Вінниці, аби подякувати жінкам та розказати останні фронтові новини. Ми зараз народжуємося українцями. Це саме головне, що треба пам'ятати. Але знову ж таки, ціна цього народження. Мама, коли народжує дитя, вона плаче, кричить, тому що боляче. Оце наша держава зараз народжує українську націю з такими слізьми і з такою кров'ю. Аби підбадьорити та на знак вдячності за допомогу, вінничанки подарували Юлії Водчер медаль. На ній напис «Юлія – птиця щастя». Співпраця між жінками продовжиться, допоки над Україною не буде мирного неба. Ми будемо постійно збирати. Нема такого, що здав і вже не буду здавати. Через те, що хай йдуть самі на війну і попробують, що таке війна. На підтримку наших військових Вінницька жіноча рада уже зібрала більше 20 тисяч гривень. На ці гроші, зокрема, був закуплений медпрепарат «Целокс» для швидкого припинення кровотечі. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».